партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 29 квітня увесь світ живе танцюючи, адже відзначає День танцю. А в Україні, крім того, 29 квітня відзначають ще й День футболу. А чи дозволить нам тернопільська погода потанцювати на вулиці та побігати з м'ячем, запитуємо у тернополян. Привіт, мене звати Юля. Я передаю погоду на 29 квітня. 29 квітня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі та вранці короткочасні дощі, грози. Вдень подекуди слабкий град. Вітер північно-західний з переходом в південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень під час гроз подекуди пориви та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 тепла, вдень 21-26 тепла. Привіт, мене звати Іра, і я прочитаю прогноз погоди на 29 квітня. 29 квітня в Тернополі буде мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, вдень слабкий град. Вітер північно-західний з переходом в південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Вдень під час гроз пориви та шквали від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 9 до 11 тепла, вдень від 23 до 25. Передаю привіт своїм рідним. А 29 квітня 1837 року стало офіційною датою відкриття електрона, а здійснив його англійський вчений Джозеф Томас. Я ж бажаю вам здійснювати ваші власні відкриття щоденно, незважаючи на те, якою є погода за вікном. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.